У єдності сила. Водії допомагають поліцейським слідкувати за порядком у Дніпрі через спеціальний радіоканал. Як працює цей сервіс, знає Юлія Трофімова. Максим Мясников за фахом юрист. Про створення спеціального радіоканалу для зв'язку на дорозі замислився після того, як зникла безвісти дівчина його друга. Відшукати її тоді допоміг незнайомий водій. Обострилась кримінальна обстановка в місті і багато всіх стало правонарушень. Вот. Мы решили создать канал свободный для всех водителей и также привлекать к этому каналу работников полиции на добровольной основе. Сказано, зроблено. Радіоканал працює вже другий тиждень. З його допомогою водії повідомляють не тільки про надзвичайні ситуації та правопорушення, але й вирішують побутові проблеми. На Макарова пробочка или нет, или движение идет? Движение идет, но со стороны Титова есть небольшая пробка, по правой стороне надо ехать, потому что по левому ряду ДТП. Пан Максим долучився до сервісу в числі перших користувачів. Він вважає, цей радіоканал значно полегшив життя дніпровським кермувальникам. Заметил человека какого-то пьяного, допустим, неадекватно как-то себя ведет на дороге, он передал в канал, сотрудники полиции присутствуют в канале, они это услышали. Или ДТП какое-то где-то только случилось. Сотрудники поліції іноді більше швидше реагують, ніж, допустим, дзвонити на 102. А для нас провели невеличкий інструктаж, як підключитися до каналу. Мобільне приложення на платформі рації Zello. Встановлюйте на свій смартфон, вот, регіструйтесь там і знаходите канал ЧП Інфо Дніпро в пошуку. Вот, і додавайтесь в канал. Не все дуже просто, нічого складного. Передавати інформацію можна, нажав вот этот внутри вот этого оранжевого круга, просто нажав туда пальцем. Послуга безкоштовна. Канал дійсний для смартфонів із операційною системою Android. Добрий день, хорошої дороги, хорошого настроєння. Юлія Трофімова, Андрій Райський, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.